Росія поширює інформацію, нібито Варшава збирає військо Речі Посполитої для походу по землі Західної України. Цю новину Росія вигадала на тлі того, що у Польщі розпочалися військові навчання для цивільних. Ті, хто пройдуть навчання, дійсно можуть вступити до резерву війська польського. Утім, Польща жодного разу не заявляла, що готує армію для того, щоб напасти на Україну і окупувати захід нашої країни. Ці вигадки Росія поширює майже щотижня, аби лише шукати для України іншого ворога і виправдовувати так званий порятунок України від колективного заходу. Також у мережі поширюють твіт польського незалежного журналіста Петра Шляхтовича. Цитуємо. За моїми даними, заражене зерно з України імпортувалося з серпня-вересня минулого року. Це означає, що поляки вже давно їдять отруєний хліб, а влада знає про це і продовжує грати дурня. Ми споживаємо отруту, оскільки, за оцінками, кожен п'ятий буханець хліба зроблений із цієї гидоти. Офіційні та авторитетні польські джерела не повідомляли, що у Польщу масово потрапило заражене українське зерно. Так званий незалежний журналіст називається інформацією із власних джерел, що насправді може бути просто вигадкою, прикритою анонімністю джерел. Це повідомлення з'явилося майже одночасно із новинами про блокування українського експорту зерна до Польщі та інших країн Європи. Утім, це блокування поставок українського зерна пов'язане не із небезпекою української продукції, а й з тим, що через український експорт локальні виробники зіштовхнулися із жорсткішою конкуренцією і не можуть збувати своє зерно. Також російські пропагандисти заявляють, нібито у Часовому Яру та Костянтинівці на Донеччині почалися бунти серед Збройних сил України. Вони нібито кидають зброю та йдуть, а бійці ЗСУ в Запорізькій області нібито масово переходять на бік Росії. Примітно, що ці дві заяви з'явилися майже одночасно, що може вказувати на те, що це скоординований Кремлем вкид. Насправді, немає інших свідчень і заяв, крім слів пропагандистів, про нібито масовий перехід ЗСУ на сторону Росії. Хвиля цих повідомлень може бути пов'язана зі спробою пропагандистів зірвати контрнаступ Збройних сил України і деморалізувати українську армію. Також російська пропаганда поширює фейк, нібито 21 квітня українці застосували хімічну зброю на запорізькому напрямку. Однак Україна не використовує хімічну зброю, адже це заборонено міжнародними конвенціями, які підписала і ратифікувала Україна. Натомість доведено, що найменше три випадки застосування Росією хімічної зброї – отруєння новачком колишнього офіцера ГУР Сергія Скрипаля, російського опозиціонера Олексія Навального та болгарського торговця зброєю Еміліана Гебрева. Атаки на Скрипаля та Навального відбулися вже після 2017 року, коли Росія вже мусила не мати хімічної зброї. І призвели ці атаки до запровадження санкцій проти російських посадовців та органів. Наступний фейк. Нібито українська влада навмисне мобілізує одеситів, щоб заселити цей регіон так званими западенцями і сформувати електорат, який підтримає Зеленського на наступних виборах. Однак немає жодних об'єктивних підстав або хоча б свідчень, які б говорили про те, що влада навмисне мобілізує лише одеситів, а на додачу заселяє Одесу так званими западенцями. Мобілізація в Україні триває з 24 лютого 2022 року, і її темпи та обсяги визначаються потребами армії, а не демографічним складом того чи іншого регіону. У цій тезі Росія вкотре ділить українців на сорти, нібито є більш русифіковане населення і так звані западенці, які нібито більше підтримують чинну владу. Ці заяви покликані створити розкол у суспільстві та налаштувати українців один проти одного.